Громадняної Полтава, Суспільне мовлення, вітаю вас. Ландшафтний заказник гора Пивиха потребує захисту. Захисту від туристів, які масово поїхали відпочивати у своїй же місцевості. Краса потребує догляду. Суви, які почастішали і майже кожного дня відбуваються на Пивисі, можуть призвести до трагедії. Це сьогодні тема нашої програми. У студії голова Градецької селищної ради Мирослав Носат, директор креативної агенції «Феєрверк мрій» Анна Шендрик та екоактивістка Оксана Архіпова. Мої вітання. Доброго дня. Пане Мирославе, як давно до вас так масово поїхали туристи туди? Масовість почалася з попереднього року, але якщо брати цей рік, то це максимум, який побачила гора, негативний максимум. В чому його виявляється? Я вважаю, що це, в першу чергу, як результат карантинних обмежень. Літній період, період відпусток, люди хочуть кудись їхати відпочивати. Так як це все зараз під обмеженнями, то почали використовувати те, що є вдома. А вдома є гора Пивиха. А давно вона почала суватися? Такі суви ми зараз нашим глядачам покажемо, проте давно таке відбувається? З моменту, як зробилося Кременчуцьке водосховище. Тобто постійно, але ж потребує укріплення вона, наскільки так, але, наприклад, її вже сотні метрів немає. Якщо ми беремо те, що з 50-х років минулого століття зроблене Кременчуцьке водосховище, то воно з'їло вже сотні метрів гори. Давайте подивимося, у нас зараз є відео, відео суви, які знімали самі туристи, які там відпочивають. Пані Оксано, питання до вас. Як ми побачили, вже так відбувається, тому що, власне, гора піщана, так, а не глина. Глина, так. На вашу думку, як запобігти цьому всьому, як запобігти трагедії, не тільки вберегти, а й запобігти, аби там ніхто не постраждав? Перш за все, ми повинні укріплювати береги, і на це потрібні кошти. На жаль, ні ми, ні селищна рада, ми не справимося з цими, тобто потрібна абсолютно державна підтримка. Це достатньо великі кошти, як я почула, це сума 50 мільйонів. Тобто потрібна допомога, і це питання вже на вчора його потрібно було вирішувати терміново. Що робити? Чи пробували ви звертатися кудись із цим питанням? На даний момент ще поки що не зверталися, але плануємо. Я знаю, що Мирослав вів безпосередньо розмови на цю тему в управліннях. І будемо просити однозначно кошти. Мирослав отримає підтримку від нас і будемо разом домагатися цих коштів. Анно, до вас питання. Ви займаєтеся туризмом. Вже не перший рік ви возите туди туристів на гору Пивиху? В цьому році, в принципі, на Пивиху практично ми не були. Це тільки на початку червня місяця. І зазвичай ми, якщо їдемо Пивиху, то це весняний, осінній більше період. Тому що, перш за все, знаємо, що літній період, середини десь червня, починається цвітіння. Це теж, якби, цей фактор ми враховуємо. І якщо їдемо, то в нас акцент завжди робиться, що це природна зона, краса, побачити щось інше. Ще плюс історії з місцею, тому що там не тільки природна заповідна дуже гарна зона, там є своя історія, там був колись козацький монастир, там є про що говорити, і плюс ще якщо взяти археологію, то там можна дуже багато що цікавого показувати і розказувати людям. Ми більше в такому ракурсі, але у зв'язку з тим, що карантинні обмеження по перевезенню груп більше 10 чоловік діяли до 15 червня, тому якщо і їхали, коли
було тільки дозволено перші такі в межах з 1 червня до 15, в нас їздила тільки група до 10 чоловік. Тобто такі міні, знаєте, зовсім формат приватний. Великий, і навіть коли ми раніше до всіх оцих подій, до карантинів, якщо їхали, то їхали невеликими групами, це до 20 чоловік. Тому що, знову ж таки, там локація не пристосована для величезного масового відвідування. Потрібно відзначити, що, на жаль, зараз ідуть, я вже чула, покращення, але раніше ні, заборонена в'їзд туди на територію, ні жодних санітарних зон, ні для сміття особливо нічого такого пристосовано не було. Тобто ця проблема теж існула. І коли ми їхали, ми завжди казали туристам, що якщо є якесь сміття, збирали до пакетиків і потім на найближчій заправці все то викидали. Але я дуже добре розумію, бачучи кадри, ті щось мені показували, що в нас є ті, хто відповідає і пропагує, каже, що так, потребно відповідати. Якби ставимося до цього. І є ті, хто, на жаль, в туризмі, які не є суб'єктами господарської діяльності, які там реєструють, називаються певними якимись там об'єднаннями, клубами і так далі, їдуть великою кількістю з порушенням усіх і вимог, як туристичних, і, як бачимо, екологічних, і не дбаючи про життя і безпеку людей. Також щодо повихи, хотілося все ж таки, щоб було інформування, тому що де безпечно, де небезпечно, бо зазвичай всю цю інформацію ми питали у місцевих, дзвонила до колег з Кременчука, дізнавалася, що, як, до чого, чи можна, чи це буде безпечно. Тобто, знову ж таки, про те, що є суви, я про це знала. Але ми завжди уточнювали, де можна, як можна, чи цей район небезпечний. Коли нам казали, що ось є участки, де було проведено роботи, і там можна. Так, це було можливо. Так само, як я знаю, що коли проводилась Повиха Фест, там теж тоді робилися акценти, куди їм можна краще йти, коли там, ну, кращі акценти робились організаторами не можна. Тобто, знову ж таки, робився акцент на тих, хто приїжджали на фестивалі, і ця інформація була присутня, але її дуже мало. Якщо звичайна людина хоче поїхати, вона не знайде жодної інформації. Тобто, як там, чи є умови санітарні, що, до чого, як. Тобто, на жаль, це є відсутньо, а хотілося б, щоб наша Повиха справді була таким гарним центром відпочинку, культурного і правильного. Бо культура відпочинку у нас, на жаль, тільки формується, можливо, і її треба ще виховувати, її треба формувати. Тобто в тому ми зараз в часі, коли і культура відпочинку формується, і розуміння, що ми маємо щось цікаве, особливе не тільки за кордоном, і цінування цього особливо, це теж зараз цей період, який нам треба пережити і зробити правильні акценти, знову ж таки. Проте на чиєму балансі гора, про те, хто за неї має відповідати, нам розповіла Галина Гажієнко, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів. Давайте подивимось. Ландшафтний заказник місцевого значення гора Повиха, організований рішенням Полтавської обласної ради 27 жовтня 1994 року. В 2009 році межі цього заказника були розширені, і рішенням цієї ж сесії вони були і затверджені. Наразі територія цього заказника складає більше 310 гектарів і розташований географічно він на території двох районів – Глобинського і Кременчуцького. Землекористувачем цього заказника є державне підприємство «Кременчуцьке лісове господарство». Землі заказника є невилученими із землекористування, тобто ним можуть користуватися і державне підприємство, і Градишська сільська рада, частково на території якої він знаходиться. Сам землекористувач несе повну відповідальність за організацію робот і збереження ландшафтного заказника. Проводить відповідні заходи щодо збереження його ландшафту і рослинності, яка знаходиться на території цього заказника. Державне підприємство «Кременчуцьке лісове господарство», якому вручено охоронне зобов'язання щодо збереження цього ландшафтного заказника, він є землекористувачем і він проводить усі заходи щодо збереження і організації роботи на території заказника. Склалася така ситуація, що дійсно на цьому об'єкті є дуже потужний сув, який потребує берегоукріплення.
Значить, питання це надзвичайно складне, воно потребує державного втручання, тому що кошти, які потребує берегоукріплення цього об'єкту, вони є надзвичайно великими, і регіональний офіс водних ресурсів наш звертався до державного водного агентства з проханням виділення коштів не один рік. Кошти частково виділялися і берегоукріплення проводилися, але наразі вони потребують нових вливання нових коштів і проведення певних заходів щодо берегоукріплення. Пане Мирославе, чи зверталися ви до цього державного підприємства, на чиєму балансі, власне, от заказник, і як вони бачать от вирішення цієї ситуації, тому що заборонити, я так розумію, що це не вихід, заборонити туди їздити? Ні, заборонити однозначно не вихід, ми з ними зустрічалися, ми з ними розмовляли, ми з ними вже випрацювали алгоритм дій практичних, тому що те, що там є обмеження, які вказані в положенні про природозаповідний фонд групи Виху, вони є, вони вже 28 років, але вони не озвучувалися, відсутність якась інформаційність, інше. Про що ми домовилися? В першу чергу, це про розміщення інформаційних аншлагів. Я пам'ятаю такий, якщо ходив в школу, він був на підйомі з правого боку, але мені здається, його просто викрали, і після того його ніхто не відновив. Аншлаги вже на сьогоднішній день встановлені, вони встановлені рівно на межі. Аншлаги – це таблички такі, да? Так, наскільки таблички, розумі? Метр, здається, на метр 20. Там, де картографічно зображено саму територію заказника, хто власник і які обмеження з приводу, коли ти прибуваєш на території. Відповідно до цих аншлагів є дії обмеження, це саме проїзд транспорту будь-якого. Крім транспорту лісників, якщо це пов'язано з обслуговуванням гори, з фіксацією порушень, і, там, обстеження перед пожежним періодом чи ще щось таке. На сьогоднішній день вже два заїзди закриті шлагбаумами лісгоспу. Тобто почалось фактичне виконання тих обмежень, інформаційне роз'яснення, яке мало би бути вже дуже давно. Ми почали з цього. Наступний етап – це виключно нашим ресурсом місцевим, і що ми робимо кожен рік – це прибирання гори. Ми це робимо систематично кожен рік, але чому зараз от настільки остро проблема виросла і збільшилася? Тому що та кількість людей, яка туди приїхала, вона зробила його, продукувала настільки велику кількість сміття, що це для мене трошки навіть, якщо порівняти ті роки, які були, то це для мене була норма. Я знаю, що треба зібрати людей, треба піти прибрати, вивезти. Наприклад, коли там великі компанії відпочивають, я завжди під'їду, скажу так, будь ласка, сміття після себе, вони без питань все приберемо. От ця піковість людей, все-таки вона загострила проблему і дозволила її масштабно тепер розглядати вже в межах цієї області. По берегоукріпленню також ми зустрічалися з заступником департаменту екології природних ресурсів. Мова зараз йде про те, що випрацювати ряд природоохоронних заходів, які можливо зараз зробити, але фінансування вже отримати з екологічного фонду Полтавської області в наступному році. Берегоукріплення звучить як основним заходом, який має бути реалізований на ПВСі. Все-таки, якщо взяти людську складову, то з людьми працювати простіше, які туди приїдуть відпочивати. Тому що вони, ніж з природою. Ми говоримо однією мовою і все це можна донести. А от коли вода підмиває, то це складніше, тому що там треба виключно кошти дуже великі. І це підмивання відбувається виключно сезони, коли піднімають рівень водосховища для проведення нерестового періоду рівня води для нересту риби. Тобто це виключно період. Тобто починаючи з весни до осені, гора руйнується. В міжсезонній період фактично руйнувань не відбувається. Так що, алгоритм дій є, і я вважаю, що саме зараз за допомогою цієї такої великої громадської активності і актуальності проблеми, і масштаба її, ми зможемо її реально почати вирішувати. Галина Гжієнко розповіла нам поза камерою, що на укріплення всієї берегової зони впродовж цього ландшафтного заказника потрібно 50 мільйонів гривень. Чи це правильна сума і таких коштів в області, ані в фонді екологічному нашому департаменту екології немає? Їх потрібно брати у держави. Чи правильна ця сума? Знають, що близько 2 кілометрів в межах селищної ради берегової лінії укріплювалося в 2000-х роках.
Проєкт розробляв департамент водних ресурсів, тому що це фактично вже йде насипання каміння на межі гори і на межі водосховища, тому що з одного боку б'є вода, з іншого боку вже буде гора. Як мені відомо, у межах селищної ради ще 870 метрів гори лишається неукріпленими, бо потім йде вже територія Недогриківської об'єднаної громади. І на це в проєкті, який вже застарів, по його кошторисна частина застаріла, треба було 25 мільйонів. Плюс штормами розбило ту дамбу, яка є. Вона не приїзна для технологічного транспорту. А загнати транспорт з боку гори Пивихи неможливо, тому що це великий тонаж. Тобто, спочатку треба зробити проєкт новий дамби на реконструкцію існуючої дамби, щоб по ній приїхав транспорт і почав вже насипати нову дамбу. Тобто 25 мільйонів було треба було на ділянку неукріплену, а тепер, виходить, нам ще треба скільки? Я думаю, теж декілька мільйонів для того, щоб відновити проїзну дамбу існуючу. Тобто, ну, це десятки мільйонів. Екологічний фонд може й не мати всіх коштів одночасно, але якщо з року в рік систематично буде йти виділення цих коштів, то не буде потім проблема так відновлюватися через 5 років. Вона була завжди в момент, як створилося водосховище. Але просто, що вона не б'ється як серце з року в рік в одному тому самому ритмі. Нема систематичного виділення коштів. А так, знаєте, от зараз підняли активісти це питання, всі говорять. Якщо його зараз не почнеться практичний етап вирішення, воно знову забудеться. І знову це буде проблема однієї громади і Градівської громади. Але ж це ж перлина України. Тому про держбюджет мова має йти обов'язково. Це потрібно звертатися? Так. Я сподіваюся, що народний депутат, який діє по нашому округу, Олексій Мовчан, обов'язково долучиться до вирішення цієї проблеми, тому що це унікальна пам'ятка геології, яка зникає безслідно. А ви з ним вже говорили з цього приводу? Так, попередня розмова була, але ще ми хочемо прийти вже від розмов до реальних звернень і до реальних відповідей, в яких ми побачимо план, який допоможе нам реалізувати, наприклад, народний депутат на державному рівні. Ми почули вже, що дуже багато сміття там. Як з цим потрібно боротися? Тому що просто збирати, на мою думку, це не вихід. Ми всі знаємо приказку, звичайно, що чисто не там, де часто прибирають, а там, де не смітять. Як з цим боротися? Це, можливо, повинні, до речі, там є якісь санітарні зони, де можна залишити сміття, не просто з собою тягти. Раніше потім... ні. Там була виключно дика природа. Ти з природою один на один. Зараз, так як приїзди перекриті, біля центрального заїзду з боку Градиська є ряд біотуалетів і ряд сміттєвих баків. Відповідальний бізнес, який працює на території оздоровчого табору «Чайка», взяв на себе ці зобов'язання – здійснювати обслуговування біотуалетів і вивіз сміття. Тобто не тільки силами держави йде вирішення проблеми гори Пивихи. Про сміття. Про сміття. Це трагедія. Це трагедія. Це питання, яке, перш за все, треба так само піднімати паралельно із укріпленням. Оскільки, ну, як бачимо, ви вибачте, але в нас дуже багато людей – свиней. І це ми бачимо, і за ними, виходить, прибирає громада, прибирає голова разом із людьми, прибирають активісти. Але правильно ви говорите, не можна, якщо ми не можемо прибирати кожного тижня і постійно. Тобто повинен здійснюватися, на мою думку, контроль. Повинні бути рейди безпосередньо громадських активістів, представників Держлісгоспу. Повинні складатися протоколи, і люди повинні, ті люди, які порушують правила поведінки на цій території, повинні бути притягнуті до відповідальності. Я вважаю, що це прямий шлях безпосередньо навчити і виховати у людей правила культури. Оскільки ті люди, які прибирають, вони вже культурні, вони вже не залишать жодного папірця. Інші люди, які там залишають гори, тони, сміття, ми їх не виховаємо по-іншому. Тобто ви вважаєте, що штрафи... Так, я вважаю, що ми, повинні працювати так само в цьому напрямку. Ми повинні використовувати абсолютно всі ресурси і дивитися на результат, який може бути. Тобто на даний момент я не знаю ні на території, ні на території з боку Градиська, ні на території далі з Максимівки, щоб викликалася поліція, щоб складалися адмінпротоколи за те, що люди приїжджають, проживають там кілька днів, і потім це все сміття просто залишають горами. І їх потім вивозить комунальне підприємство. За чий рахунок? За рахунок бюджету селищної ради одної об'єднаної територіальної громади.
без такого не може бути. Ми повинні виховувати, навчити, виховувати людей і бути правосвідомими. Але ж діло не тільки в одному смітті, правда ж? Правда, в чому? Виходить, що на територію заказнику йде також зберігання окремих рослин, які занесені до Червоної книги. Так само, як флора і фауна, вона йде паралельно. Наприклад, там є зараз ділянки, де там просто до асфальта витоптана трава. І ніхто ж не знає, на чому він лежав, яке дерево він спиляв для того, щоб зробити собі там, приготувати їжу, наприклад. Те ж саме, що вибивається рослинність, дорожки, де тільки може транспорт поїхати, всюди вони є. Абсолютно підтримую. І дерева будь-які, дерева заготовляються на місці. Хочемо щось зварити, щось пожарити, ми все пиляємо біля себе. Тобто за цим повинен бути так само контроль. Тобто повністю за дотриманням всіх правил. Заборона автомототранспорту. Заборона, тобто ми не маємо права смітити. Тобто не маємо права розпалювати вогнища, де кому заманеться. Не маємо права виривати траву, нищити флору, фауну. Тобто за цим всім повинен здійснюватися контроль. Не може бути просто так. Тобто повинні бути однозначно відповідні рейди. І на вашу думку, хто має здійснювати цей контроль? Це поліція має? Патрульні? Ні, поліція, мені здається, вже як і лісники, в першу чергу власник. Власник лісгоспу. Власник, так. Розумію, що ресурсу недостатньо, фінансування людського і всього іншого. Ми готові ми також працювати. Поліція вже буде як той орган, який буде реагувати на порушення, які будуть адресуватися, наприклад, з нашого боку. Ми готові. Хоча я особисто поліція... готовий і з тими людьми, які за горою дивляться в плані прибирання, готові це робити. Плюс той самий бізнес, який у нас працює на повісі, той самий табричайка, також готові своїми працівниками здійснювати роз'яснювальну роботу. Вона вже почалася. Ви б знали, яка хвиля негативу. Місцеві говорять, ПВХ продали. Чому я не можу заїхати? Я ж місцевий. А, вони думають, що ПВХ просто приватний. Ні, я думаю, що тут потрібно або створюватися, щоб парк, і на територію якої людина, якщо заходить, вона сплачує як за вхідний квиток плату. Тобто ця плата повинна бути йти на вивезення того ж самого сміття, на підтримання території, раз. По-друге, в нас є в Україні парки, в яких реалізовується європейський зразок відпочинку, коли і паркова зона, і там є кемпінги, і зупинки, де можуть люди зупинитися, перепочити, готувати, і там, якщо є певні виділені території для приготування їжі. Такі зразки в нас є, це, наприклад, парк Беремиський, Чернігівська область. Кожного разу, коли туди приїжджаєш, ти дивуєшся тим змінам і те, що там реалізовується. Це не байдужість, це те, що люди об'єдналися. Та команда, яка працює, плюс їх підтримує багато європейських фондів. І, відповідно, за рахунок цього вони створюють той продукт зразковий, куди туди хочеться приїхати. Ти платиш квиток, ти знаєш, що ти вже смітити не будеш. Ти будеш смітити, в тебе буде порушення. Купуючи квиток, ти погоджуєшся на певні умови відвідування того чи іншого об'єкту. Так само, як ми заходимо до музею. Ми розуміємо, що зайшовши до музею, ми не б'ємо там вітрини, не витягуємо експонати і так далі. Тобто, відповідність тут за і це стосується природнього. Тобто так. Треба створювати цей. Коли людина буде платити, вона буде розуміти, що вона за щось заплатила, що є якісь умови, що вона повинна. Але якщо людина заплатила, тобто повинні бути умови, де вона може перепочити, де вона може перекусити, де буде санітарна зона, але така, як потрібна, чиста, охайна. Бо інколи в нас ставляться біотуалет і думають, що якщо його поставити, питання вирішується. Але питання не вирішується, треба за ними ще теж дивитися. Тобто цей момент теж треба пам'ятати. І за рахунок ось такого, тоді, звісно, що буде формуватись культура відпочинку. Про те, що гора Повиха у нас заказник, знають одиниці. Цю інформацію дуже багато хто дивиться, як заповідна зона. Коли я кажу комусь заповідна зона, на мене дивиться очима по 5 копійок. Ну, я знаю, ще таких десь назбираємо. А місцеві мешканці теж повинні розуміти, якщо вони заходять на територію, вони платять. Якщо вони працюють на цій території, прекрасно, вони будуть отримувати кошти. Від цього будуть кошти отримувати ваша ОТГ, там сусідня ОТГ, як вже там буде вирішуватись питання фінансове. Але це люди їдуть, якщо є попит, то повинна бути пропозиція. Це нормальні ринкові відносини. Але в даному випадку ці ринкові відносини повинні бути спрямовані і на збереження пам'ятки
як і природи, але так, водночас так. І історії. Потрібно пам'ятати і про історію. Бо зараз тільки природа кажуть, але я говорю і про історичний акцент. Для мене, як екскурсовода, історика, як директора агенції, це важливо, тому що там є нам про що говорити. Там можуть бути класні маршрути. Чому їх теж питання досі немає, за скільки років? Невже немає тих там, хто цікавляться історією рідного краю? Чому такі маршрути не прокладаються, не проводяться? Це нормальний досвід з Європи, де ми бачимо такі зразки. Щоб щось відкрити, зрозуміти, як це працює, у нас є на сьогоднішній день доступ до мережі інтернет. Проблем з інформацією абсолютно немає. Є бажання, ти знайдеш відповідь на свої питання. Немає бажання, ти будеш казати, що все погано і хтось там щось комусь винен. Люди не розуміють, що це заповідна зона. Вони їдуть просто туди, як до річки, на пляж, як він виїжджає там на будь-який просто інший. Просто відпочити замість моря, фактично. Так, людина їде, але вона не розуміє, не знає, що це заповідна зона, що там є обмеження. Де вона їх прочитає? Та ви в інтернеті ніде їх не знайдете. Дякуючи співпраці з Лісгоспом, там чорним по білому, на гарному аншлазі все написано. Це питання тільки з'явилися вже. Коли? От цього року встановили? Два тижні тому. А ми говоримо встановили? Про багато інших. Територія ж велика. Три. Це ті, які в межах... Ні, це ті, які розташовані на території, де були заїзди. Там автоматично шлагбаум, і біля шлагбаума роз'яснювальний борт. Чому не можна їхати, що можна робити, що треба дотримуватись. От як. Ви готові, вас зацікавила ця така пропозиція, скажімо, від пані Анни, коли б плата, і ця ж плата використовується тоді на утримання всього цього? Я знаю, що з Лісгоспом ми також вже обговорили, є договори спільної діяльності, спільного використання, щоб, наприклад, це все зробити. Але будь-який бізнес, той самий туристичний, він трошки, би сказати, багато чого недоотримав за час карантину. Так, так. І виходить, що будь-який туристичний маршрут має узгоджуватися з Департаментом культури і туризму при обласній державній адміністрації. В першу чергу з власником території, куди їде, куди везе туроператор людей. Так, так. Але цього ніхто не зробив. Я не говорю конкретно зараз за вас, тому що така масовість і стільки турів, я відкриваю Фейсбук, Повиха-Градець, 350 з людини, поїздка в Полтаву. Цікаво, чи було узгоджене хоч єдиний раз? Даю гарантію, що ніякого узгодження з Лісгоспом, як з власником території, не було. Чи... Я думаю, що ви можете подати запит, до речі, до департаменту, і так говорити. На жаль, наш час вичерпано. Я дуже рада, що ви до мене прийшли, що ми поговорили на таку важливу тему, на мій погляд, зараз, особливо в період, коли влада намагається розвивати такий місцевий туризм, і коли от зараз в умовах карантину теж люди майже не їздять ні за кордон, і на море дуже мало їдуть. Тому їх треба про це інформувати. Я вам дякую. Бажаю горі Пивисі процвітання і всього найкращого. Я нагадаю, ми сьогодні говорили про ландшафтний заказник «Гора Пивиха». У мене в студії були Анна Шендрик, директор креативної агенції «Феєрверк мрій», Мирослав Носа, голова Градецької селищної ради, та Оксана Архіпова, екоактивістка. Ви дивилися програму «Тема дня» на Суспільному. Залишайтеся з нами. На все добре.